Вітаю на каналі. Сьогодні розкажу вам про блокування номера ПЕСЛ в Польщі. Більше ніж 4 мільйони людей вже зіткнулися з цим. Що робити, як це працює і як це вплине на вас? Про це все поговоримо в деталях. Поїхали. Якщо ваш ПЕСЛ заблоковано, ніхто не зможе взяти на вас кредит чи позику. Це захист від шахраїв, які можуть використати ваші дані. Банки після червня 2024 року зобов'язані перевіряти цей реєстр, тому якщо ваш номер заблокований, ніяких несподіваних боргів не буде. Блокування ПЕСЛ захищає вас, але одночасно блокує деякі можливості. Наприклад, не вийде взяти кредит, купити товар у розстрочку чи навіть відкрити новий банківський рахунок. Якщо вам потрібно підписати важливий договір або зробити велику покупку, доведеться розблокувати номер, що може зайняти трохи часу. Особливо це стосується українців із ПЕСЛ УКР. Якщо ваш номер заблоковано і ви хочете зняти велику суму грошей, банк зробить затримку у 12 годин. Це для вашого захисту, але може бути незручно, якщо вам терміново потрібна готівка. Тому треба все планувати заздалегідь. Заблокувати ПЕСЛ дуже просто. Через додаток MyObyvatel або на порталі gov.pl все робиться в кілька кліків. Якщо ви любите класичні варіанти, можна зробити це і особисто в місцевому офісі. Розблокувати ПЕСЛ також легко, але це займе певний час. Основний плюс – це захист від шахраїв. Ваші гроші та дані під надійним контролем. Мінус – ускладнюється доступ до банківських послуг. Ви не зможете швидко взяти кредит чи купити щось у розстрочку. Потрібно бути готовим до таких обмежень. Якщо ви не плануєте брати кредит чи підписувати важливі документи, блокування ПЕСЛ – гарний варіант для захисту. Але якщо у вас найближчим часом плануються фінансові операції, краще подумати про це заздалегідь. Усе залежить від вашої ситуації. Сподіваюсь, цей випуск для вас був корисним. Тепер ви знаєте, як працює блокування ПЕСЛ і що з ним робити. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.